Друзі, всім привіт з українського Харкова. Ми ведемо далі хроніку нашого життя, мистецького, зокрема, тому що от попри війну в Харкові живе велика кількість людей, які творять, які люблять культуру, сприймають культуру. Харків місто літератури, місто художників і місто театру. І ми, власне, от зустрілися із людиною, яку я дуже давно знаю і неймовірно люблю і поважаю, Степаном Пасічником, головним режисером нашого театру імені Шевченка. Привіт, Степане. Привіт. Дуже радий тебе бачити. Навзаєм. Друзі, а ми ще не просто так зібралися, саме сьогодні 100 років створення мистецького об'єднання «Березіль». Знаєш, так сталося, що до цієї війни, та коли згадували все це покоління, до 20-30-х років, геніальних наших людей, геніальних людей, які жили, зокрема, в Харкові, згадуємо їхню долю, взагалі згадуємо це означення розстріляне відродження. Да? Все це видавалося чимось страшним і дуже далеко. А тут зараз виходить, що знову знищують нашу культуру. Сергій, ти знав мого батька близько, так, і я виріс в родині, яка... Де для мене особисто це не було якимось пафосними чи якимись іншими словами. Я повірити не міг, що на моїй долі, на моєму житті, я інколи навіть татові казав, тату, чому ви там занадто радикальний. Я сьогодні беру ці слова, хрещущись перед його пам'яттю, перед його могилою, беру їх назад, тому що він казав, чекай, і на ваш вік буде, це сталося. Менше з тим, розстріляне відродження – це ті імена, оскільки я все життя займаюся театром, менше літературою, то це імена пов'язані, ну, передусім з двома геніями українського театру – Миколою Кулішем, Валеріаном Підмогильним, ну і без сумніву Лесем Корбасом, засновником театру. Ми зараз стоїмо на сцені, практично в фінальній декорації останньої сцени, яка дуже нагадує те, що б вона мала нагадувати. Я ні сном, ні духом не думав, що цей образ справдиться ще до прем'єри. НКВДські вишки, НКВДська свідомість, ФСБшна, КГБістка. Про це була вистава. Це була остання п'єса Миколи Куліша, остання вистава Леся Курбаса, зроблена на цій сцені в 1932 році. І в 1933-му Леся Курбаса було звільнено з посади художнього керівника театру, а в 1937-му благополучно однією кулею в Сандермосі, їх двох, Куліша і Курбаса, однією кулею, що теж є символічно, знищено як спроба знищити відродження української культури, тому воно, власне, називалося розстріляне відродження. Mm-hmm. Те, що ми переживаємо сьогодні, це теж спроба знищити відродження тієї України, якою ми пишаємося, яку ми любимо і яку ми несемо в своїх серцях, щоб без пафосу. І прем'єра мала бути 25-го, а 24-го, в день початку цієї повномасштабної війни, у вас мала бути генеральна репетиція. Так. Парогін, так? Генеральна репетиція – це остання репетиція, коректовочна. 25 лютого – день народження Леся Курбаса, і ми спрямовували свою роботу на до цього ювілею, і врешті прем'єра призначалася до сьогоднішнього ювілею. Практично у театру був місяць після прем'єри, театр переходив в режим підготовки до святкування ювілею, чого ми не встигли, очевидно. Це все декорації, які я знаю, як це збирається на очах глядача. Виходять актори, монтувальники, які на глядачі збирають хрест. Глядач бачить, що це хрест.
Чим ні, чим здається? Насправді він не є важкий, але має так виглядати. І фінальна історія – це те місце, на якому Маклена, ну як пляцок, як, на якому Маклена Граса вбиває зброжика, хрест нависає над залом. Це будка знаменитого Ігнатія Падура. Це фінальна сцена, коли він як знак кайданів, знак ланцюгів, тягне її за. Але будь-які будки, вони ламаються на очах. Це той символізм. Ясно. Добре. Ну, це справді, знаєш, якийсь дуже такий кривавий, глибокий символізм, що ми стоїмо от на сцені, згадуємо наших двох геніїв Куліша і Курбаса, і стоїмо серед цих декорацій, і от цієї роботи, яку ти робив з їхніми творами, і, знаєш, якось дуже, дуже страшно ця історія відлунює. Ця історія останніх 100 років. Я би казав так, що ті теми, які... Я скажу навіть інакше, що... П'єса написана в 32-му, і Курбас зробив виставу в 33-му звільнено, це була прем'єра. Потім Лесь Танюк, більше того, оригіналу п'єси немає. П'єса повернута на українську мову з перекладу. Не дуже широко знайшла в театрі. В 60-х роках, я не буду брехати точно в якому, в 60-х роках це зробив Танюк. В 93-му році на малій сцені «Березіль» в мене була перша редакція цієї п'єси. Досить екстравагантна, досить пошукова. Льоша Кравчук, Кравчук грав, Олексій Кравчук грав. Це був 93-й рік. Ми з нею там встигли поїздити ще тоді, там перша вистава, яка виїхала за кордон. Менше з тим. Коли я брав сьогодні цей матеріал до роботи, то мені, чесно кажучи, хотілося якісь акценти змінювати. Виставу хотів робити досить православною, відійти від екзистенціальних там, якби, якихось рішень і так далі. Але я тобі скажу, що матеріал страшенно прочався, і те, що стосувалося аналізу, він пов'язаний з дуже чіткими месенджами, тобто політична агітка, яка залазить в душу маленької дівчинки, і це те, що ми сьогодні масово спостерігаємо. На тій території, так. І п'єса мене перемогла, тобто я не зміг подолати там, якби всі акценти, які я робив в 93-му році, абсолютно, навіть якби я там, якби не хотів їх змінювати, вони залишилися і мене повернули до того концепту і до того розбору, який я робив в 93-му році. Все залишилося в цій виставі. Я сподіваюся, що і дуже вірю, що першою виставою, яку театр «Березіль», театр Шевченка відкриє на свій сезон, це буде оновлена Маклена Граса з вже розставленими акцентами, які стосуються сьогоднішнього часу. Харків'яни побачать її. І я тобі скажу, мені написали глядачі, коли я вітав їх з Днем театру, що Степана Володимировичу, ми зберігаємо квитки на прем'єру, квитки, які були придбані на 25 лютого. Відповідно, я всіх, користуючись нагодою, хочу сказати, що всі квитки будуть дійсні.
на колінах перед. Я знаю, що помітив, якось впало в око, що фактично зараз місто Харків, місто, де культура поставлена на таку паузу. Тому що у вас мала бути прем'єра 25-го, в театрі «Ляльок» мала бути прем'єра «Матусі Кураж», Брехту, де переклад зробив. Та 24-го теж мала бути прем'єра. Та ми були сьогодні в одній галереї, там виставку відкрили дослідно 22-го. І все це, знаєш, так ніби законсервовано, воно є, воно не зникло, воно не знищене, воно тут є, воно чекає свого часу. Мені здається, це дуже важливий знак, що та, ми поки що почекаємо з виставами, але ми про них не забудемо, ми їх обов'язково всі поставимо. Я недавно приїхав зі Львова, який я страшенно люблю. Mm-hmm. Це, можливо, перший раз за все моє ранішнє перебування в Львові, коли я Львова практично не бачив, тому що ти ходиш в певному куполі. Та, розумію, що ти говориш так. І про що ти, тому що якісь речі видаються абсурдними, і все, що стосується творчості, все, що стосується мистецтва, з одного боку, ну, наразі є якби розділений навпіл, бо з одного боку ти ніби розумієш, що це є страшенно важливим і необхідним і в метро, а з іншого боку щось заніміло, і спілкуючись з своїми акторами і з людьми, які це займаються, всі чекають страшенного повернення. Як буде далі, не знаю, але я не думаю, щоб на даний момент сьогодні всі були готові вийти. Це якась зовсім інша енергія, зовсім інша історія. І я вважаю, що тут в мене якби немає права правди. Я не маю її, як є почуття, відчуття. Те, що воно законсервоване, я б не сказав, що воно законсервоване, я б сказав, що воно як зерно, яке набухає сьогоднішнім часом, воно чекає свого прориву. Дуже бо зерно сказав, прориває асфальт, воно прориває стіни. І я думаю, що з нашою культурою і з харківською, як зокрема, цей вибух станеться тоді, коли йому буде належно статися. Ну тоді що? Будемо вірити в те, що наше українське зерно проб'є бетон російської ненависті. Сережа. Я тебе дуже радий бачити. Я страшенно радий тобі. Все взаємно.